сьогодні День української армії. Ми вітаємо наших військових із вашим професійним святом. І хочеться побажати нам всім мирного неба, твердої землі під ногами. І щоб, напевно, ми з вами в цьому залі зустрічалися більше з приємних подій. Чи це зустріч Нового року, чи чекають нас впереді фестиваль-конкурс колядницьких колективів. Ну, але поки є у нас ця нестабільна ситуація в державі, ми з вами, я надіюся, і надалі будемо підтримувати наших військових, особливо нашу 128-му бригаду, і співпрацювати з нашими волонтерами і надалі. Історія волонтерства, вона має глибоке коріння. Наскільки я знаю, у світі вона почалася з 1859 року. І щороку, в тому числі і вчора, 5 грудня, волонтери відмічають свій міжнародний день. Насправді, в нашій країні класичний волонтерський рух почався не так і давно. Це рівно 3 роки тому назад з відомих подій на Майдані. Мені самому довелося бути в той час там, і я бачив от той ентузіазм, то натхнення, то бажання сприяти, допомогти тим, хто був тоді в передніх рядах. З нашою допомогою, знаю, що не один, що за ним країна, за ним молодь, за ним всі ті, кому небайдуже майбутнє нашої країни. Я ще вам дякую за ту вашу роботу, за ваш справжній патріотизм, не показовий, а реальний, дієвий. Я хочу всім побажати в першу чергу миру, достатку, особистого щастя і благополуччя. Вже добра традиція стала, що ми приходимо саме перед новорічними святами до вас. Ви нам даруєте подарунки. І чесно скажу, що коли заходжу черговий раз у ваш зал, стає мені страшно, як то все відправити. Я вперше зайшов, оглянувся, думаю, Боже, як це все повідправляти, щоб вчасно встигнути. Так впало, що і тепер у мене це вийшло попасти. І велика щира подяка всім освітянам, дітям і всім, як все каже, небайдужим. Тому що кожен листочок, кожен малюночок, кожне письмо, ну, гріє душу. Там потім починається, вже подарунку, коли приходять. Плівники несе, каже, мої сестри мала написала, я не що все цього, і то якось, ну, піднімає дух і любов, ну, і моральний такий стан, і людський, як все каже. Ну, ще раз хочу подякувати, що надав, ну, вже з вашою допомогою у нас постійно ми з волонтерами. Щастя вам, твої волонтери, здоров'я, все найкраще, щоб ви завжди були поруч з нами. А ми з вами. Дякую всім присутнім тут за вашу допомогу. Хотів би вам розказати, це було 2014 рік, Михайло Михайлович знає, приходить смс-ка, це було під Дебальцево. З'явитись в Артемовськ на нову почту. Ну, спитав хлопців, кажу, хто ще отримав посилку. Ну, з'явилися там 4, все, поїхали на нову почту. Ну, стали в очередь, один виходить посилки. Були виходить маленька посилка, прийшла в мою очередь, показує телефон, вона дивиться на мене, кажу, що? Нічого. Кажу, будь ласка, так що? Вже дивлюся по сторонах, зеркало, може, грязне, або ще щось. Кажу, на якій машині приїхали? Ну, кажу, велика, газон 66-й. Будь ласка, каже, можете заїхати і ззаді? Кажу, навіщо? Ну, там ваша посилка. Можете, ні, що за посилка? І можете собі представити газон 66-й, накритий тентом. Коли вже мої солдати підійшли, каже, товариш сержант, а де ми сяли? Це все від Виноградівського району, з усіх шкіл прийшли ці посилки. І потім, коли вже ми прийшли на позицію, і кожен питає, Боже, як у вас там дружно все, у нас в Вінниці такого нема, у нас в Тернополі такого нема, в Києві таке нема. Будемо намагатися підтримувати вас і далі. Напрацювання з волонтерами у нас стабільно сильні, я можу так їх охарактеризувати. Михайло Михайлович, напевно, не дасть мені сказати неправду. Ну, а в мене своєї черги з школами нормальні відносини. Люди йдуть на зустріч, люди розуміють. Дітки наші дуже молодці, абсолютно всі. Всі 50 шкіл району зараз прийняли участь у цій акції.
функція наша – допомагати людям. Ми сапери розміновуємо, допомагаємо населенню, як виявляють, там, вибухові пристрої або ще щось, або там міни і так далі, тому подібне. Їздимо, розміновуємо, знищуємо. Тяжка робота, багато мін? Дуже багато, вистачає. То в якому ви регіоні? В Донецькій області. Напруга вона постійно є. Я з 14-го року, з самого початку, і як було, так усе залишається. Ну, є покращення, трохи є покращення у забезпеченні вже військовослужбовців. А так, стрілянина кожен вечір, що казати далі. Кожен день, кожен вечір. Із чого стріляють? Із усього. З усього підряд. Ми відповідь даємо чи ні? Ну, в разі, так. Да. В разі захисту даємо відповідь. А як населення ставиться до, ну я знаю, до військовослужбовців, там до вас, як ви це відчуваєте? У кожному, наприклад, в кожному селі, в кожному районі по-іншому. Одні за Україну там допомагають або щось чуєш, а інші дуже напроти до нас не дуже добре ставлення у них. Вони більш до руського міра тягнуться. Позитивно, що я відпустив, що відчуваю. Бо я думаю, що відпраздную з сім'єю вдома, тому що всі поколядую, може, всі праздники з цією війною, я 14-й, 15-й рік, Нові роки, ці всі я не получалося в мене, а зараз в мене, думаю, все вийде добре.